старший солдат Рубан Олександр Едуардович. Народився 14 вересня 1987 року. Проживав в місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на службу по мобілізації 15 березня 2022 року до військової частини А-40-30 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ на посаду санітарний інструктор медичного пункту першого загону спецпризначення. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 25 листопада 2023 року в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області від поранень несумісних з життям, отриманих в результаті бою з російськими загарбниками.